Сьогодні вночі під вікнами житлових будинків Кривого Рогу лунали постріли вогнепальної зброї. Сутичка зав'язалась між сп'янілими молодиками та правоохоронцями. Три міліціонери захищали працівниць магазину від компанії хлопців, що пропонували порозважатися. Чим обернулись нічні гуляння групи нетверезих криворожан, дивіться в сюжеті. Коли продавщиці вже зачиняли крамницю пізно вночі, до них завітали четверо п'яних молодиків. Хлопці пропонували жінкам порозважитися. Хулігани на підпитку силоміць намагалися затягнути їх до машини. Продавщиці не розгубилися, одразу викликали охоронців. Але попередження міліціонерів лише роздратувало гуляк. Наші замічання не реагували, вступили одразу в драку. Потім їм на допомогу прибіжала ще толпа, чоловік 6-5. Спарка. У підсумку – напад. Дев'ятеро хуліганів на трьох міліціонерів. Вони стали вооружатися разом із підручними средствами, такими як палки, і виказували, що хочуть заволодіти нашим табельним вогнепальним оружієм. Після чого я достав табельне вогнепальне оружие, зробив вистріл вирубительний воздух. Вони не зреагували на це ніяк, прийшлося мені вистрілити правопорушнику в ногу. Після пострілів хулігани розбіглися. Коли прибуло підкріплення, двох встигли затримати. А нападник з вогнепальним пораненням вдень прийшов з повинною. Троє правоохоронців отримали різні тілесні ушкодження у вигляді різаних ран. Ситуація, з якою стикнувся наряд, нестандартна, однак наряд показав дійсно грамотні, і ситуація вийшла з достоїнства. Нічні гуляння для групи молодиків обернулися кримінальною справою. Вони можуть потрапити за ґрати на 5 років. Юрій Кірєєв, Дмитро Салов, деталі.